Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми з вами знову в літературній вітальні. А причиною нашої зустрічі стала неординарна подія, 20-й форум видавців у Львові. І, так би мовити, гості форуму завітали і до нас у Стрий. Наша добра знайома, ваша улюблена авторка Дара Корній. Отож, до неї запитання традиційне і нетрадиційне, що ви привезли на форум, на 20-й форум видавців. Доброго дня всім стріянам. Бажаю читати, звичайно. Ну, це актуально перед форумом особливо. І Галя так відразу ж до справи, і я відразу також до справи. Те, що всі чекали, очевидно, це продовження «Зворотнього боку світла», «Зворотній бік темряви». Роман, який буде продаватися на форумі і буде продаватися вже у Стрию завтрашнього дня. Тобто, хто хоче продовження, знати, що відбувається з Мальвою, які події чекають у темному світі, будь ласка, приходьте в книгарню, купуйте книгу і читайте. Автограф сесії у Львові на форумі. Будь ласка, декілька слів. Коли ваші? Автограф сесії будуть відбуватися і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу. Четвер приходьте, будь ласка, на стенд коронації слова в 12-й годині. В п'ятницю це стенд коронації слова в 11-й і стенд клубу сімейного дозвілля о 2-й годині. І в суботу це стенд коронації слова в 4-й годині. Дякую. І ще один наш дуже приємний гість. Правда, сьогодні він знову приїхав без Стаса, але ми йому то прощаємо. Володимир Шовкошитний. Отож, що ви привезли на форум і що планується нині у Стрию? Я Стаса привіз на форум. Привіз його Стас Ворди. Знаєте, 1,5 мільярда китайців видумали аж одну річ, яка називається Chine Word. 30 мільйонів скандинавів видумали Scan Word, а один Бондаренко видумав Стас Ворди. Ображаюсь на цю красуню, що стоїть поруч Дару Корній, бо вона розказала про всі свої автограф-сесії, крім головної, яка буде відбуватися щоденно біля стенду українського пріоритету, бо ми привезли на форум її нову книжечку її казок, яку розкішно розмалювала її доня, і розкішно видав Володимир Шовкошитний у своєму видавництві «Український пріоритет». Крім того, ми на форум привозимо нову книжку найстарішого нашого прозаїка Анатолія Дімарова, яка називається «Душа жіноча». Ми на форум привозимо новий, уже скандальний роман Павла Вольвача, який називається «Київ Плаза». Ми привозимо на форум новий фантастичний роман Володимира Коскіна. Я думаю, що кожна із цих книг – це буде подія. Окрім того, нарив Володимир Шовкошитний двох своїх розкішних колег-поетів. Одного у Кіровограді, його звати Олександр Косенко. Видали прекрасну збірку його віршів, прекрасну збірку прекрасних віршів, яка називається «Гартування води». Ні на кого із сучасних не схожий письменник, поет, якому вже трошки не 23, а 55, але це тільки друга його книжка, просто розкіш. І ще один чоловік, в 60 років йому видали першу притомну книгу у видавництві «Український пріоритет». Книга називається «Мідні леви». А я кажу російською мовою, добрейший душі чоловік на прізвище Сергій Злючий. Це просто відкриття, як перекладач Чеслава Мілоша, він переклав «Блиск». «Блиск». Я таких перекладів Чеслава Мілоша українською мовою не читав. Оці всі люди будуть у нас на форумі. Крім того, буде мій роман «Білий кречет», який, власне, став бестселером, мені вже треба додруковувати його. Пройшло 3 місяці, як він вийшов, він вже розлетівся. Розлетівся по всій Україні. Для мене дуже приємно в Одесі бендерівський роман, упівський роман. У мене 2 години було автограф-сесії, 80
примірників розійшлося в Одесі, де розказують, що вони страшно русскоязичні, російськомовні, а воно пішло. Більше того, пішло все, що я привозив про націоналізм, Донцов до останнього екземпляра розійшовся і так далі. Тобто я запрошую до стендів українського пріоритету, у нас будуть гарні письменники і красиві письменниці, у нас будуть розкішні книги, і в нас буде доброзичливість і моя чарівна посмішка. Дякую. І ще одне до вас запитання. Ви казали, що ви будете продовжувати роман. І, власне, четверту книгу. Як зараз справи з четвертою книгою? Це третя книга буде от саме цього роману «Кров свята». Вона, ну, але четверта, так, бо книг три, третій роман, а четверта книга. Справи рухаються так, як мають рухатися. Я зараз просто стою от перед вибором, бо мені треба, люди ще просять білого кречета. Треба, щоб не забули про перший хрест на путь. І треба видавати і трилогію, і третю частину цього роману. Мені треба 2 місяці засісти за комп'ютер, щоб додрукувати все, що в мене зібрано, що в мене відкладено в душі і в голові. Але хочу сказати, що трилогії одної книги, це буде десь там під 900 сторінок, трилогію в мене вже навіть є замовлення на 200 примірників такої книги, вже є замовлення з Івано-Франківська. Так що справи йдуть. Я думаю, що може вже на ярмарку, на толоку в Миколаїв я привезу третю книгу або тритомник. Ну і після книжкового форуму у Львові, хоч це така подія неординарна і міжнародна, але після того буде українська подія, книжковий ярмарок у Стрию. Чи плануєте бути на ньому? Як тільки буде запрошення, я з радістю приїду. Світ не ближній, але я сьогодні в Стрию. Сьогодні зустрічається 3 зустрічі в мене в школах і училищі, чи ліцей. Потім їду ще на Болехівщину, Долину, Івано-Франківщина вся, потім Тернопілля, і ми додому повернемося десь аж в районі 21-22 числа, тобто така тура велика. Я легкий на підйом, як тільки є десь подія, десь читають, чекають читачі, я з радістю приїжджаю. Знаєте чому? Бо колись сказав наш усіх нас великий попередник і Господь наш, Ісус, де двоє чи троє зібрались, в ім'я моє, там і я з вами. Дякую. І ще 2 до вас запитання. Перше запитання, ну, тут порядок вибираєте ви, на яке я перше відповісти. Перше запитання, що як видавництво, як керівник видавництва, що ви плануєте випускати цікавого найближчим часом? Це одне. А друге, що як читачеві, просто як пересічному учаснику форуму, скажімо так, що вам буде цікаво на форумі? Ну, на форумі, дивіться, перше, я відповідаю на те, що я планую видавати. Я вже розказав про ці новинки, які видає видавництво, яке привозить уже. В роботі є просто неймовірна книга, яка буде називатися «Полемічні замітки з україно-російсько-кримських відносин». Михайло Лукінюк, я редагую цю книжку, він написав її російською мовою спеціально, щоб могли почитати опоненти росіяни. Я сказав, вони про себе і турецькою читати не будуть, не тільки російською. І слухати про себе правди не будуть, тому видавати будемо українською. Я його примусив перекласти. Я спочатку відредагував російськомовний варіант, для того, щоб він без помилок уже перекладав. Тепер редагую йому особисто, редагую і україномовний варіант. І переконаний, що вона буде у нас до Толоки у Миколаєві. Потім, я думаю, що це буде бомба. Книжка, яку ми видали нещодавно, я думаю, що вона у вас є, я залишав тут у вас, «За будні районного гебіста». Ця книжка фурор, вона летить по всій Україні, просто розлітається, будемо її довидавати. І я вже замовив авторові продовження. Ще одна річ, домовився із лауреатом Шевченківської премії, головою просвіти, Мовчаном. У нього є блискучі переклади російського мого улюбленого білітериста, прозаїка Валентина Распутіна. Називається «Живі і помні російською», він за те отримав державну премію РСФСР. «Живи і пам'ятай», я взяв, прочитав переклад, щось неймовірно. Також є переклад у нього вірменського класика.
який ми теж обов'язково видамо. Поки секрет, хто він такий. Ну, бо з ним ще не підписана угода, тільки після того можна називати, але щось неймовірне. І ще одна річ. Під час Одеського фестивалю, який називався Корнійчуковський фестиваль дитячої літератури, де, до речі, Дара Корній зі своєю повістю про Леську і Люську стала одним із призерів, одним із переможців, а Станіслав Бондаренко – переможцем. Я познайомився із цією плеядою, на жаль, не україномовних письменників, ну, але я не був би українським буржуазним націоналістом, я би не примусив їх перекластися. Зараз що сам перекладаю, що даю замовлення на переклад і видаю своєму видавництву «Український пріоритет». Є такий одесит Наїль Муратов. І його річ «Психопат» – це щось неймовірне. В українській літературі я подібних речей не зустрічав. Думаю, що так само до ярмарки у Миколаєві, до Толоки, і ця річ буде в нас. Тепер, що мені, як читачеві, чого я чекаю на цьому форумі? Ну, перш за все, рідкісна можливість зустрітися із письменниками з різних точок України. Бо друзі у мене від Луганська до Закарпаття, ну от до Ченця, ну а треба до нього їхати, або щоб він до мене приїхав. Тут ми з ним зустрінемося. От Дарочка Корній видала продовження своєї знаменитої книги. Ми теж усі дуже чекали цієї книги і дуже раді бачити її в продажу. Зворотний бік темряви, і сьогодні вона презентує її у Стрию. Отож, довгих років життя цій книзі і вдячних читачів. А ми при нагоді повернемося до видавництва «Український пріоритет». Це ваше, так би мовити, дітище, і видавництво «Український пріоритет» видрукувало серію вітальних листівок, особливістю яких стало доповнення кожної невеликими книжечками. У листівці до Дня Незалежності України, Дня Соборності, інших патріотичних свят покупці знайшли найкращу патріотичну лірику Шевченка, Франка, Чубинського, Олеся, Стуса, Симоненка, Шовкошитного, інших знаних українських поетів. У листівках до всіх новорічних свят – Різдва, Меланки, Водохрещі – вміщено по 12 колядок та щедрівок. Привітальний подарунок тобі, чарівна українка, першочергово призначався для тих українців, які віддають перевагу Дню Матері перед святом 8 березня. І це мені нагадує видавництво «Апріорі» Юрія Николишина. Я не помилюся, якщо скажу, що це є аристократ поліграфії. Знаєте, що ще один є фанат не тільки у Юри Николишина, але ще і у Миколаєва. Ну, старий не любити просто не можна. Це якщо ти притомний чоловік, то ще українець, звичайно. Старий закоханий від першого разу, коли я ще тут побував. Це було вже кілька десятків років тому. І думаю, що кожна українська душа, така як Юрій Николишин, мусить творити свою легенду, свій міф. Як Дочнець створив про Закарпаття, про вічних гуцулів невмирущих, як Юра про Миколаїв, як той самий Шовкошитний про непереможність упівців, про велич їхнього духу. Це все на історичних фактах. Але, кажуть класики, факт є літаком, а видумка є бензиною. Без бензину жоден літак нікуди не летить. А ми повинні бути свідомі того, що історію пишуть переможці. І кожен історик, він міфотворець. Він бачить історію один і той самий факт зі свого боку, з боку свого національного інтересу. От Юра в цьому приклад, Мирослав Дочинець у цьому приклад. Я думаю, що я якоюсь мірою хочу бути прикладом, щоб ми нарешті спромоглися читати власну історію з гордістю, а не з бромом. І ще одне два запитання. Дуже широка цього разу польська програма. Що вам найцікавіше буде з неї? Ну, знаєте, я стосовно польського останні роки читаю переважно речі історичні, пов'язані з україно-польським протистоянням на Волині. Я знайшов безліч спростувань серед документів польських, українських, російських і німецьких.
стосовно їхньої оцінки, офіційної оцінки подій, ну, скажімо, 43-44 років на Волині. Немає жодного документу, жодного, ні у них в архівах, ні у нас в архівах і ніде в світі, про те, що, скажімо, Клим Савур віддавав наказ на нищення польських сіл. Натомість я знайшов документи, де делегат польського уряду лондонського на Волині, на прізвище Банах, а псевдоліновський, звертаючись до поляків 28 липня, тобто вже після 11-12, коли поляки стверджують, що була ця організована різня, він звертається до поляків і каже: ті поляки, які нищать українські хати, які вбивають дітей і матерів, жінок і дітей, які вступають до німецької поліції або до червоних загонів, будуть вилучені із лав польського народу і жорстоко покарані. І жодного слова він, націоналіст польський, патріот на всю голову Польщі, жодного слова не каже: давайте відомстимо проклятим бандерівцям чи українцям за те, що вони ріжуть нас. Тобто це була війна, це не просто конфлікт. В'ятрович абсолютно вірно називає друга україно-польська війна. Війна за те, поляки боролися за те, щоб, як вони називають, Всходні Креси були заселені поляками, а упівці за те, щоб відстояти своє право бути українцями на своїй землі, а не бидвом і не хлопом. У кожного свій інтерес. Я в своїй книзі намагаюся зрозуміти кожного, і у передмові до цієї книги я схиляю голову перед жертвами і закликаю обидва народи взаємно вибачитися, покаятися і, обнявшись, як народи братські, слов'янські, йти далі. Тому і на цьому форумі я буду шукати знову. Але не Мотику, академіка, він відомий шовініст, прислали мені його книжку, ну, де крім видумки немає жодного, тобто бере ніби факт, ну, село загинуло, чи українське, чи їхнє. Але хто винен, звідки виросло все це діло, це протистояння, там уже абсолютно своє шовіністичне трактування. Я би хотів читати польську літературу не а-ля Сінкевич, де просто верх благородства і гонору, честі – це поляки, а українці – це дикуни, які сплять на мечі і мріють якого-небудь поляка де-небудь побачити і посадити його на палю. Я хотів би читати сучасну європейську літературу, де всі люди є рівні, але серед кожної нації є і вершинні злети, і є падіння. Дякую. Ну що ж, успіхів вам, гарних нових зустрічей, знайомств, і частіше приїздити у Стрий. Добре, до зустрічі. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостями літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була письменниця зі Львова Дара Корній та київлянин Володимир Шовкушитний, власник видавництва «Український пріоритет». Обидві є члени 20-го книжкового форуму книговидавців у Львові. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!